Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Організація WBA санкціонувала бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Команди боксерів мають узгодити усі деталі поєдинку до 2 травня. У противному випадку будуть оголошені промоутерські торги. Олександр Усик поділився думками щодо бою з Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. Думаю, поєдинок з Ф'юрі відбудеться, але не так, як планувалося 29 квітня. У тренувальному таборі я зробив багато роботи, яку ми запланували. Я покращив деякі свої результати в плаванні, бігу, їзді на велосипеді, затримці дихання. Я віруюча людина, значить так треба було, значить Господь мене зупиняє, дає паузу для того, щоб потім я краще стартував. Боєць UFC напівсередньої вагової категорії, американець Колбі Ковінгтон виказав бажання побити президента РФ Володимира Путіна. Пряма мова. Я б вдарив Путіна по голові і продовжував бити по ній, поки це можливо. Ненавиджу це комуністичне лайно. Мені подобаються мої свободи. Бог, країна, люди. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.